Всім привіт! Вітаю вас на каналі «Світ казок». Сьогодні хочу познайомити вас з дуже цікавою і надзвичайно затишною книжкою, яку рекомендую прочитати усім – і дорослим, і діткам під час різдвяних свят. Це не просто книга, це книга, в якій сховалася душа. І називається вона «Різдво» сучасного автора Віталія Кириченка. З його власними ілюстраціями, видана видавництвом «Час майстрів». Коли я був маленьким хлопчиком, то їздив з батьками до бабусі в село. Жила вона далеко, тому бували ми там нечасто. Але на бабусин день народження і на Різдво їздили обов'язково. Людська пам'ять – дивна штука. Коли намагаються згадати щось із тих часів, передусім згадуються не імена, обличчя чи події, а святкова атмосфера та відчуття чогось загадкового і чарівного. Саме ці враження я намагався вкласти у свою книжку. Це казкова різдвяна історія з легким присмаком дитячих спогадів. Віталій Кириченко. Різдво. Книга, в якій сховалася душа. Хто це біжить за санчатами згори вниз? Це я, Миколка. А чому всі на санчатах згори їдуть, а я пішки біжу? Бо хотів санчата на самий краєчок гори поставити, щоб першим поїхати і найпершим приїхати. А санчата втекли. Що, Микольцю, з'їхав першим? Це Петрик із мене сміється. Та то нічого, друга спроба буде вдалою, кажу. Еге ж, санчата від тебе ще далі втечуть. А завтра ми до бабусі поїдемо в село, в Карпати. Там такі гори! Відповідаю Петрикові, аби він носа не задирав. А післязавтра мій день народження, отак. Чого ж це твій? Післязавтра Різдво. Це коли всім дітям під ялинку різдвяний янгол подарунки дарує. «До чого тут твій день народження?» – здивувався Петро. «Так у мене день народження цього дня, от дарунки й дарують, а про різдвяного янгола – то все твої вигадки». «Микольцю, додому мерщій!» Це мене мама кличе. Попрощався я з Петриком і побіг додому, бо треба ще речі зібрати. «Люблю дорогу до бабусі. Я завжди уявляю собі її як подорож до казкової країни». Спочатку дорога трошки нудна, зате потім з обох боків дороги ліс, ніби казкова ущелина. А далі брама до того дивного світу, два пагорби, на одному з яких росте чудернацьке дупласте дерево. І нарешті над ставочком, де ми з друзями зазвичай улітку ловимо карасиків, а взимку катаємось на ковзанах, на пагорбі бабусине село. Тато мені казав, що в долині не будують хат, бо іноді струмок, що впадає у ставок, перетворюється на могутній гірський потік і затоплює всю долину. Хати стоять тільки на пагорбі і так щільно одна до одної, що все село здається однією казковою фортецею. У бабусі в хаті пахне дивно і приємно. Землею, дровами і якимись травами, а зараз ще й ялинкою. Я дуже люблю цей запах. Коли у когось щось болить, бабуся заварює якісь трави, і вже від самого аромату всі хвороби тікають. І ще, коли засинаєш у бабусі в хаті під теплим ліжником, аромат сушених трав навіває солодкі і дуже цікаві сни. Із самого ранку бабуся готується до свята. Сьогодні святвечір, а завтра – Різдво. Мати їй допомагає. У печі щось печеться і пахне так смачно, що тато, аби ми з ним разом не захлинулись слиною, бере мене з собою на прогулянку. За пагорбом, на якому стоїть бабусине село, ще один пагорб. На ньому зазвичай випасають череду, а за тим пагорбом іще один – трохи вищий, а за тим справжня гора.
Тато каже, що тут починаються Карпати. Тут немає гострих гірських піків, скель, прірв і ущелин. Карпатські гори плавні. Я якось побачив по телевізору, як на пляжі лежали морські черепахи. Їхні панцирі нагадали мені Карпати. Тато розповідав мені якось, що гори також, як і люди, мають вік. Є молоді гори. У них гострі верхівки, вкриті снігом. Вони височіють до самого неба. А Карпати старі. Колись і тут були височезні піки і глибоченні урвища. Але сонце, мороз, вода і вітер за мільйони років обтесали і згладили їх. Великі скелі трощилися і ставали камінцями. Камінці перетворювались на пісок і глину. Повернулися ми з татом до бабусиної хати. Я смачненько так попоїв, потім батьки почали мене спати вкладати. А я кажу, не буду спати вдень, я ж не в дитячому садку. Але з батьками сперечатися марно. Чому завжди так? Самі чимось цікавим займаються, а мені наказ – спати. Спати, не спати, а полежати доведеться. Чомусь сьогодні я на батьків за цей наказ особливо образився. От лежу я, лежу, та про щось собі таке мрію. Мрію, що пройде зима, та й настане літо, як приїду я знов до бабусі. А влітку на луках, над річкою та під горами пасуться овечки. І такі вони красиві, і такі милі. Іноді видається день, коли в синьому небі пливуть маленькі пухнасті білі хмаринки, а під небом на зеленій траві пасуться такі ж білі й пухкі вівці й баранчики. Ото краса! Я просив бабусю, аби вона завела ягня, але та все відмовлялася, кажучи, що й без вівці їй клопоту в господарстві вдосталь. Набридло мені лежати. Встану та піду подивлюся, чим там батьки зайняті, що бабуся робить. Виходжу на поріг, а мати з хліву виглядає. Побачила мене і лаяти почала. «Чому без шапки? Чому так мало спав? Не ходи сюди, ходи в хату грійся!» «А там у них у хліві щось, мабуть, цікавенне, якщо там і тато, і мама, і бабуся!» Вдягнув шапку, чоботи теплі і знову хлів. «А звідти тато з бабусею виходять, і також на мене майже з лайкою!» «Що ти тут забув? Як не знаєш, що робити, піди до ставка з кимось пограйся!» «Усі сьогодні мене ображають. Що за день такий?» Біля ставка тільки один хлопець, з яким я не був знайомий, перевзувався з ковзанів у чоботи. «Привіт, а де всі хлопці, що були тут зранку?» «Пізно прийшов, всі по хатах пішли. Що ти вдень робив? Тут був такий хокей!» «Я спав. Фу, малий, спиш удень. А ти не дражнися!» «Та вже нема коли, а то би подражнив тебе, малявку!» Хлопець пішов додому. «Усі мене ображають. Я трохи не плакав. Чому до мене всі такі несправедливі? Чому мій янгол-охоронець таке дозволяє? Може, і нема в мене охоронця? І взагалі нема ніяких янголів?» Я сунув руки в кишені, і раптом там щось дзенькнуло. «Ключі від нашої квартири! Піду сам пішки додому, в місто. От тоді всі будуть знати, як мене ображати!» І ображений та злий на всіх, я пішов дорогою до міста. Коли я проходив повз пагорб зі старим дупластим деревом, мою увагу привернули птахи, що сиділи на гілках і на снігу навколо дерева. Птахи були дуже красиві, я таких раніше не бачив. Справжні дикі лісові птахи, і вони голосно перегукувалися. Раптом я помітив, що дупло у старому дереві нібито і не дупло, а красиве старовинне вікно. І так мені захотілося в нього зазирнути. Я піднявся на пагорб. Птахи мене не злякалися. І підійшов до старого вузлуватого стовбура. Коли я зазирнув у вікно, то спочатку не повірив своїм очам. Я замружився, полічив до 10 і розплющив очі. Але видіння не зникло.
За вікном було старовинне місто. Там, за вікном, я побачив людей, одягнених так, як, мабуть, вдягалися у позаминулому сторіччі або ще давніше. Вони взагалі не зауважували мене і займалися своїми справами. Я проліз через вікно і спустився на землю з того боку дерева. «Гей, шановний пане!» – звернувся я до чоловіка, що прямував до міста з довгою палицею на плечі в супроводі мисливських собак. «Що це за місто?» Але чоловік не звернув на мене уваги. Я зрозумів, що він не чує і не бачить мене. «Пані, агов!» – гукнув я жінку, що поруч збирала хмиз. Та й вона не бачила і не чула мене. «От такої! Так я ж людина-невидимка! Та ще мене ніхто й не чує! А-а-а!» – голосно закричав я. «Чого галасуєш?» Я обернувся і побачив щось уже зовсім дивне. Просто босоніж на снігу стояла дивна людина. Вона була в довгому синьому вбранні, в одній руці тримала довгу палицю, прикрашену зіркою і строкатими стрічками. На іншій руці сидів птах, точнісінько такий, що привернув мою увагу до дупла в дереві. Та найдивнішими були сині із золотим величезні крила за спиною та яскравий бублик навколо голови. Колись у церкві тато казав мені, що на іконах у святих такий бублик називається німб. «Ой, ти хто? Ти мене чуєш?» – розгублено спитав я незнайомця. «А вже ж, чую і бачу. Я Янгол, і це завдяки мені ти тут опинився». «А навіщо?» – спитав я, відчуваючи страх і цікавість. «Ти ж не віриш у те, що є янголи. Не віриш у чудесне і почуваєшся ображеним і забутим. От я і вирішив тобі допомогти. Завтра особливий день, бо народився маленький Ісус, Син Божий. До того ж завтра твій день народження». У чудесне я повірив одразу, як потрапив сюди через вікно в дереві. І якщо даси мені потримати тебе за руку, або хоча б торкнутися твого крила, то повірю і в янголів. Та що робити, якщо батькам не цікаво проводити час зі мною, а старші хлопці, з якими мені так хотілося гратися, не хочуть зі мною водитися, бо я малий? Як ти мені із цим допоможеш? Знаєш, Миколо, саме твоє життя свідчить про те, що всі твої образи хибні. От ти кажеш, що батьки тебе не люблять і не хочуть із тобою проводити час. А згадай-но, що сталося з тобою майже рік тому. І тут якимось чарівним чином я ніби в кіно побачив перед очима пригоду, що сталося минулої зими. Рік тому я катався на ковзанці, впав, потім згадую, як розплющив очі і побачив маму поруч. Я тоді до лікарні потрапив, бо сильно забився. Я в лікарні тоді лише день був, а вдома довго лежав, і мама завжди була поруч. А чи знаєш ти, що саме в той час твоїй мамі на роботі запропонували як винагороду за гарну роботу поїздку в дуже далеку країну, де вона завжди мріяла побувати? Але вона відмовилася і залишилася з тобою, хоча бабуся пропонувала їй приїхати до вас і тебе доглядати. Ні, я не знав цього. Повір мені, твоя мама тебе дуже любить. А тато, а бабуся? Чому вони мене сьогодні весь час проганяли від себе? Знаєш, ти можеш згадати іншу повчальну історію. Пам'ятаєш торішню весну? Ну, якщо чесно казати, то не дуже. То пролізь ще раз через чарівне вікно. Там тебе зустрінуть і нагадають, – загадково сказав янгол. Я з острахом наблизився до вікна в дереві, зазирнув і знову-таки здивувався. З того боку дерева була рання весна. Хоча де-не-де ще лежав сніг –
Одразу було видно, що природа пробуджується після зими. Коли я проліз на той бік, то одразу відчув, що сонце вже пригріває, і у повітрі весняні пахощі. Так пахнуть молоді гілки, квіти і трава, які щойно пробилися крізь сніг. На галявині переді мною стояв іще один янгол. Від мого знайомого він відрізнявся вбранням, воно було іншим, весняним. Він був весь у червоному, і обличчя у нього було рум'яне, як весняне сонце. «Привіт, Миколко! Пам'ятаєш такий самий погожий весняний день? Згадай!» І я згадав, як ми з татом купували подарунок дівчинці Олесі, з якою я дружив. Ми з татом вибрали красивого оленя із синього скла. У нього були стрункі ноги і тоненькі, немов мережевні, ріжки. Я дуже обережно ніс свій тендітний подарунок у спеціальній коробочці з ватою. Але вдома захотів роздивитись подарунок і якось ненароком впустив оленя на підлогу. Він розбився на маленькі друзки. Я дуже плакав. Що ж я подарую Олесі? Тато тоді сказав, що допоможе, але було це вже пізно ввечері, всі крамниці зачинилися, що тут поробиш? Але тато дістав з-під дивана ящик з інструментами і десь у комірчині взяв дерев'яний брусок. Ми разом сиділи на кухні до опівночі, я пив чай, а тато щось різьбив із дерева. Потім я пішов спати, а коли вранці прокинувся, в кухні на столі стояв вирізблений із дерева олень, дуже схожий на того, що я розбив, тільки більший і ще красивіший. Олеся дуже зраділа подарунку і часто з ним гралася. «Ти знаєш, Миколко, що твій тато цілу ніч робив подарунок для твоєї подруги і зовсім не спав?» «Я навіть не уявляю, як він встиг за ніч таку красу зробити». А ще на Масляну він на стовпа лазив на святковому ярмарку, щоб мені подарунок дістати. Не дістав, але батьки моїх знайомих і не намагалися. Він таки сильно любить мене. І я його. А тепер рушай назад у чарівне вікно, по той бік ти згадаєш, як тебе любить твоя бабуся, сказав весняний янгол. Я проліз через дупло і опинився в літній спеці. Буяли трави, над квітами кружляли бджоли і метелики. Я ледь не наступив ногою в зимовому чоботі на гриба. А переді мною стояв інший янгол. Він був у строкатому вбранні, а в руках тримав якийсь дивний музичний інструмент. Янгол грав, і здавалося, ніби небо розквітає від цих чарівних звуків. Він побачив мене і привітався. «Привіт, Миколайчику! Тобі подобається музика?» «Так, дуже красиво. Тут так спекотно!» «Бо ж літо. Дивись, ти на гриба наступив. А пам'ятаєш, як торік влітку з сусідами за грибами ходив?» «Еге ж, ми тоді в лісі добряче заблукали. Та то такі грибники. Вони з міста приїхали і поряд із бабусею хату винайняли. Дівчинка Аня та її мама Ірина Петрівна. Ми тоді цілий день у лісі блукали, вже думали, що будемо там ночувати. Аня так злякалася, плакала. Та і я злякався. Це ж Карпати. Та ще й Аніна мама ногу проколола якимось шипом, ставати на неї майже не могла. Якби не моя бабуся, нас, мабуть, уночі вовки б з'їли. Тоді вона нас якось знайшла. Ірині Петрівні якусь траву до рани приклала. Одразу полегшало. І за годину нас із лісу до села вивела. У мене чудова бабуся. Вона про Карпати все знає. Ми тоді втрьох штук 20 грибів знайшли. А страху натерпілися. А коли в Аніної мами нога загоїлася, бабуся повела нас своїми грибними місцями. Ми тоді ледве дотягли гриби додому. Ірина Петрівна дуже моїй бабусі за все дякувала. Вона нас із Анею водила до отари на полонину. Ми там маленьких ягнят бачили і ще дуже багато цікавого показувала. «Я дуже бабусю люблю», – сказав я і запнувся, як пригадав свої образи. «Бачиш, а ти кажеш, що всі довкола тільки ображають тебе. А сам і не здогадуєшся, скільки клопоту від тебе твоїм рідним, скільки зусиль вони покладають на тебе
і як вони люблять тебе!» Докорив мене літній янгол. Від сорому я ладен був розплакатися, але раптом пригадав, як дражнили мене сьогодні хлопці на подвір'ї, і від злості сльози мої вмить висохли. «Так, мої рідні люблять мене, це я зрозумів напевне, але старші діти не беруть мене до себе у гру, ще насміхаються, а це дуже образливо. І я ніколи-ніколи не повірю, що вони також можуть бути лагідні і добрі», – сказав я у запалі і знову відчув себе дуже самотнім. «Ох, і важко з тобою, хлопче! Розумію твоїх рідних», – зітхнув янгол. «Мені вже час іти. Але послухай мого осіннього брата, що незабаром з'явиться. Він і не таких впертих переконував». І з цими словами літній янгол почав поступово згасати і танути в повітрі. І я знову опинився сам на сам із велетенським деревом. Раптом подув свіжий, але досить теплий вітерець, і в повітрі запахло солодкими яблуками. Запах цей був такий сильний та густий, що здавалося, можна їсти його ложкою. І з цього духмяного повітря пороху з'явилася тендітна постать у золотавому вбранні. Я вже зрозумів, що то осінній янгол прийшов і приніс із собою золото й аромати осені. «Це ти, маленький Миколай, з яким нібито ніхто не дружить?» – проказав янгол мелодійним голосом. «Я не казав, що ніхто, але старші діти, особливо тут, у селі». «Бідолашний Миколай, всі його ображають, ніхто не прийде на поміч», – пожалів мене янгол, але в його словах я почув насмішкуватість. «І ти туди ж, а я думав, янголи добрі і не кипкують з дітей», – вигукнув я, і мій голос затремтів. «Ти не гарячкуй, Микольцю, а краще пригадай позаминулу осінь, як ти до баби на канікулах приїхав яблук поїсти». Вже лагідніше промовив до мене янгол і повів золотавим крилом. Повітря навколо затремтіло, і я, мов у півсні, явно побачив гори, вкриті жовтими, червоними, помаранчевими лісами, бабину хату і садок навколо неї. Дерева, що аж згиналися під важкими стиглими плодами, виноградні лози, які під осінь стали майже фіолетовими. Побачив я і себе, як виходжу за паркан зі свіжозірваним великим червоним яблуком у руці. Виходжу і прямую кудись, дивлячись у синє осіннє небо, безкрає і безхмарне, і на душі в мене легко і радісно. Так, не озираючись круг себе, я загуляв до чужого городу, але не дуже переймався тим, бо збирався спитати дорогу назад і ще встигнути до обіду повернутися. І я саме збирався гукнути когось, аж раптом відчув, що мене хтось тягне за руку. Я різко повернувся і зустрівся поглядом з величезним бараном, який дивився на мене з-під лоба і щось повільно жував. Я подивився на руку з яблуком. Яблука не було, його вкрав баран. Але засмутитися я не встиг, бо величезний звір уже проковтнув свою здобич і, нахиливши круторогу голову, сунув на мене. Я дуже злякався. Голосно заволавши, я побіг городом. Мені здавалося, що я біг у напрямку хати, але від страху я зовсім розгубився і почав просто намотувати кола, поки не опинився на маківці старої яблуні, яка росла в кутку саду. Нажаханий бараном, я заліз так високо, що не зміг би спуститися, навіть якби захотів. Але я й не хотів, бо мій кривдник стояв під деревом і дивився на мене, і погляд його не віщував нічого доброго. На мої відчайдушні зойки ніхто не відгукувався. Наляканий та змерзлий, я гойдався на тоненькій гілці і гірко плакав, коли почув, як хтось кличе: «Аго, малий, годі плакати, злазь!» Я подивився вниз і побачив, що на міцнішій гілці піді мною стоїть хлопець і простягає мені руку. «Не бійся, кажу, злазь!» – повторив він. «Я тебе втримаю!» «Ага, а той страшний баран!»
«Та пішов уже він, я прогнав його», – відповів хлопець. «То наш Мишко, він не страшний, тільки яблука дуже любить», – пояснив мені хлопець, якого звали Левком, як виявилось, коли ми вдвох опинилися на землі. «Як яблука доспіють, то він ходить, під'їдає ті, що впали, а іноді рогами дерево хитає, щоб більше нападало яблук. Взагалі вважає, що всі яблука в саду – то його власність. Тебе з яблуком, мабуть, побачив, та й вирішив сад охороняти», – казав мені Левко дорогою до хати. «Ти нас пробач, ми не догледіли за Мишком. Але він не злий. То все Ярина, сестра моя, занадто з ним возилася, як він ягням був. І навіть як він виріс, випускає його за огорожі. А він хоч і не шкодить, та все ж таки тварина. Ось ми й вдома». Левко завів мене до хати, яка в них була дуже велика і гарна. Вдома нас зустріла сестра Левка Ярина. Вона дуже засмутилася, що Мишко налякав мене. Ярина нагодувала нас смачним обідом, а поки я їв, зашила мені подрані обгілки штани. Потім Левко і Ярина відвели мене до хліву і показали вівцю з маленьким ягням, що якраз незадовго до того народилося. Побачивши це кумедне і лагідне створіння, я зрозумів, чому Яринка так любила великого і грізного барана Мишка. Левко провів мене додому і усе пояснив моїм батькам, що вже почали хвилюватися. Відтоді ми з Левком і Яриною стали друзями, а я став мріяти про своє ягня. Картинка переді мною згасла, а я так і залишився стояти, поринувши у спогади. Голос осіннього янгола відволік мене. «Ну що, згадав, які в тебе друзі?» – спитав він мене. «Згадав», – відповів я. І раптом зрозумів, що насправді то я сам ображаюся на всіх невідомо за що. І побачив, що вже досить пізно, а вдома мене вже, напевне, шукають. «Дякую тобі», – сказав я осінньому янголові. «Дякую вам усім, що допомогли мені пригадати і зрозуміти стільки важливого. А тепер мені час бігти додому, бо ж свято. Біжи, біжи, Микольцю, та пам'ятай, що твої янголи завжди з тобою, а твої друзі та рідні – то помічники твоїх янголів. Вони дуже тебе люблять». І з цими словами золотава постать янгола розчинилася в повітрі, а я повернув від старого дерева з його чарівним вікном і чимдуж попрямував до хати, вирішивши тримати все, що зі мною трапилося, у секреті. Треба ж і мені мати свої секрети від дорослих. Коли я повернувся, в хаті нікого не було, і ніхто мене не шукав. Усі дорослі поралися чогось у хліві, але мене туди не пустили. Я повештався трохи по хаті, роздивляючись морозні візерунки на вікнах, вони нагадували мені крила зимового янгола. Погрівся біля пічки. Згодом прийшла бабуся, а потім тато з мамою. «Зараз вже перша зірка засяє». Бабуся з мамою швидко накрили святковий стіл. Виявилося, що поки я гуляв, вони стільки смакоти приготували. І почалася святвечірня вечеря. Але я весь час позіхав, і спати мені дуже хотілося, бо я втомився від своїх чудесних пригод. А ще мені не терпілося, щоб скоріш настав ранок, і Різдво, і день народження, і подарунки. Заснув я дуже швидко і спав так міцно, що навіть і снів своїх не запам'ятав. На ранок я прокинувся від веселих голосів, що лунали під вікнами, та гарних пахощів, що доносилися з кухні. Я підвівся та побіг до ялинки, а під нею були подарунки в яскравих пакунках. Там було стільки всього цікавого і смачного. Не оминув мене різдвяний янгол. Радіючи, з цукерками в руках та кишенях, я вийшов до кухні. На столі стояв та парував мій улюблений яблучний пиріг, який завжди пече на свята бабуся. У цю мить двері відчинилися, і на порозі з'явилися мої батьки. Вони якраз повернулися з церкви. «З днем народження, синку! Зі святом Різдва тебе! А ходімо з нами, зараз щось побачиш!» І з цими словами
мама і татусь взяли мене за руки і повели до хліва. У хліві було напівтемно. Біля загону стояла бабуся. Коли двері відчинилися, вона повернулася до мене і лагідно всміхнулася. «Іди подивись, який подарунок ми тобі на день народження приготували», – підізвала вона мене. Я підійшов і побачив у глибині загону на сіні маленьке ягнятко, біле і пухнасте, мов весняна хмаринка, з ніжним рожевим носиком і тоненькими, мов вербові гілочки, ніжками. Дитинча було таке мале, що не могло ще стояти, а тому лежало на сіні, підігнувши ратички. Поруч стояла мати вівця і час от часу торкалася ягняти довгим язиком. Я просто остовпів від побаченого. Я ж так мріяв про ягня. І воно з'явилося на самісіньке свято, на день мого народження. Як не повірити в чудесне, коли ось воно, маленьке диво, лежить, дихає і дивиться на мене своїми оченятами. Я присів поруч із бабусею і почав гладити ягня, розказуючи йому, яке воно гарне. Дорослі обступили мене і, усміхаючись, дивились, як ми знайомимось з моїм новим товаришем. «Ось тобі, сину, й подарунок», – сказав тато. «Звісно, ти не повезеш його з собою до міста, але коли ми будемо приїжджати, будеш доглядати ягня», – сказала мама. Я був такий щасливий, що відразу погодився із батьками. Я розумів, дитині потрібна мати, а мати цього ягняти тут. Я не можу задля власної забавки шкодити маленькому, робити його нещасливим. Але коли я приїжджатиму, ми завжди будемо поруч. Тепер і мені буде про кого дбати. Ми з батьками та бабусею пішли святкувати день народження і Різдво. Мама і бабуся наготували дуже багато смачного і дозволили мені покликати до нас у гості сусідських дітей. Усі ми залюбки ласували різноманітними пиріжечками, а потім бабуся роздавала усім моїм гостям цукерки. Ми дуже весело гралися, жодного разу не посварилися, і ніхто не дражнив мене, а навпаки, всі вітали зі святом. А потім ми з дітьми всі разом вдягли кожухи і зібралися йти колядувати. Левко зробив таку красивенну різдвяну зірку, і він дозволив мені її нести, бо ж у мене день народження. Вранці ми зібралися додому в місто. Бабуся спакувала нам із собою гостинців зі своєї комори та поклала цілий кошик пирогів. Дорогою назад я все думав, як же мені все-таки пощастило, які в мене гарні батьки, бабуся, друзі, який чудовий подарунок приготували мені на Різдво, і як я про все це розповім у себе в школі. Незабаром ми під'їхали до знайомої гірки, на маківці якої височило дерево з дивним дуплом у вигляді вікна. Я припав до вікна автівки. І, може, мені здалося, але я майже певен, що побачив, як у тому вікні промайнуло і зникло чиєсь велике райдужне крило. Дорогою додому автівка мчала повз зимовий ліс. Вкриті снігом смереки ніби проводжали нас, вітер погойдував їхні лапи, гілки, і було схоже, що вони махають руками услід. «Мамо, а як же все так чудесно сталося, що і ягня, і пироги, і Різдво – все на мій день народження? І діти колядують. А коли мене ще не було, і мого дня народження ще не було, тоді теж святкували?» – запитав я у мами, замріяно вдивляючись то в зимові краєвиди Карпат, а то у своє відзеркалення у склі автомобіля. «Так, сину, це щаслива доля, що ти народився в одне з найбільших свят – Різдво. Бо спокон віку вже багато-багато років, які складаються у століття, люди зустрічали Різдво, раділи Різдву. Щороку цього дня кожен рід збирається під батьківським дахом. От і ми їздимо до бабусі. З року в рік зустрічаємо Різдво разом і разом готуємося до нього». «А як готуються до Різдва? І що це Різдво? Мамо, розкажи!» Але тут у розмову вступив батько, який до того мовчки вів авто.
Колись у давню давнину на світ народився Син Божий, маленький Ісус. І його народження було настільки важливим, що навіть роки рахують від цієї події. А якщо щось сталося дуже-дуже давно, то історики, це такі люди, що вивчають минуле, кажуть, що це було котрогось там року до нашої ери. А наша ера почалася з Різдва Христового. Тобто Ісус народився 2000 років тому? Я аж подих затамував, так мене вразила ця новина. І відтоді бабуся щороку святкує? Та ні, засміявся тато. Наша бабуся не така старенька, але і вона, і її батьки, і батьки батьків, і ще багато поколінь святкують Різдво як одне з найбільших свят. Кажуть, що Христос народився і рік народився. «Ось ти побачив, Микольцю, як все чисто й прибрано в бабусі», – спитала мама. «Це тому, що ще за кілька тижнів до Різдва господарі починають наводити лад у своїх господарствах. Миють і прибирають у хатах, прасують рушники і святковий одяг, впорядковують хліви й стодоли, навіть складають коси, граблі, вила та плуги так, щоб здавалося, ніби й вони на свято відпочивають. Та всі роботи по господарству треба закінчити допередодня Різдва. Вранці впередень Різдва розкладають в печі вогонь. У деяких селах зберігся навіть звичай запалювати живу ватру, розпалюючи вогонь тертям без сірників. І на цьому вогні готувати святвечірні страви. «Я знаю, тату, знаю, як розпалюють вогонь тертям. Я бачив таке в кіно про індіанців». «Так, і на цьому вогні готують 12 пісних святкових страв. 12, бо в Ісуса, коли він вже виріс, було 12 учнів-апостолів, які потім переповідали по всьому світу те, чого вчив їх Ісус. Страви різні, але обов'язково серед них є узвар і кутя. Бо узвар і кутя – це особливі страви, які нагадують про весь наш рід. І тих, хто живе зараз, і тих, хто вже давно помер, але все одно є частиною нашого роду. Поки ти вчора десь гуляв, ми з бабусею робили обхід. Це ще один давній різдвяний звичай. Бабуся з новоспеченим хлібом, медом і маком, а я із запаленою свічкою тричі за сонцем обходили хату і весь двір, і стайню, і хлів, худобу обсипали маком, обкурювали свічкою. Скрізь цього вечора господарі вшановують худобу, бо є повір'я, що худоба в цей час розмовляє між собою. Може поскаржитись Богові на свого господаря. От я все пропустив. Мені раптом аж сумно стало. Не переживай, наступного року вже точно не пропустиш. Попросимо бабусю, і вона дозволить тобі свічку нести. Хочеш? – спитав тато. Звісно, хочу. Ще як? А ще ти бачив на покуті дідуха. То теж різдвяна традиція. З появою першої зірки заносити і ставити на найпочесніше місце хлібне дерево – дідуха. Дідух – це дідівський дух чи дух дідів, тобто всіх попередників роду. Його роблять із першого або останнього снопа. І ще називають колядою. О, коляда – знайоме слово! Але ж як ми вчора з друзями класно колядували – «І скільки добра додому принесли, правда ж, тату?» Із захватом згадав я. «Так, ви молодці. Колядувати – це також дуже давня традиція. Колядники своїми піснями закликають добробут у прийдешньому році. Славлять новонародженого Христа та господарів, до яких завітали. А ти вивчив яку-небудь колядку, Миколко?» «Мене хлопці ось так навчили співати». Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок, на скрипочці граю, вас усіх вітаю.
А ви, люди, чуйте, коляду рятуйте, яблучка, горішки, дітям на потішки. Або ж іще таку. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Отчиняйте скриньку та давайте сливку, отчиняйте сундучок та давайте п'ятачок. Мені дуже сподобалося колядувати з друзями. Наступного року я знову колядувати піду. Зроблю різдвяну зірку, кращу, ніж у Левка. Допоможеш, тату? Звісно, допоможу, домовилися. А поки ми їдемо, ну, ми разом нову колядку вивчимо, заспіваємо разом із мамою. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три празники в гості, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Я пам'ятаю, тато розповідав, як усі раділи, коли я народився. Така була цікава історія, як на мене всі чекали, чекали, а я все не народжувався і не народжувався, а потім раз і народився. Тато розповідав, як він жатував під пологовим будинком. А коли Ісус народився, теж була цікава історія. «Та ще яка?» – відповів батько. «Розкажіть мені, будь ласка, як народився Ісус». «Ну, це довга історія, але й додому нам ще довго їхати. Тож...» У давні часи в далекій південній країні Юдеї, у маленькому місті Назареті, жила дівчина Марія. Вона залишилася сиротою і виховувалася при церкві. Марія не хотіла одружуватися і мріяла все життя присвятити служінню церкві. Але в ті часи Юдея перебувала під владою Римської імперії, і часом церкви бідували. Тож її віддали далекому родичові Йосипу, який був набагато старшим за неї. Вони вирішили жити вдвох і доглядати один за одним. Йосип був теслею і багато працював, а Марія піклувалася про нього і про дім. Але якось до Марії явився справжній янгол. Він приніс благу звістку, що вона народить Ісуса, Сина Божого. Цей день також шанують як велике свято Благовіщення. А потім янгол прийшов і до Йосипа і звелів йому не боятися, а радіти, бо Марія народить Сина Божого. А тим часом римський імператор наказав провести перепис населення, щоб знати, скільки людей живе в його величезній імперії. І для цього місцевий цар Ірод звелів усім людям прийти в міста, звідки родом їхні батьки. Йосип із Марією рушили з Назарета до Вифлеєма, але йти їм було важко. Йосип був уже людиною похилого віку, а Марія от-от мала народити дитинку. Коли вони нарешті дісталися міста, переночувати вже було ніде. От Йосип і згадав, що дорогою до Вифлеєму вони проходили повз печеру, в яку місцеві пастухи заганяли худобу, і вирішив, що в ній вони й заночують. Тільки-но вмостилися на ночівлю, як Марії настав час народжувати. Народила вона дитинку гарненьку, загорнула в поділ сукні і поклала до ясел. Тож серед перших, хто побачив новонародженого Сина Божого, були кінь, корова та вівці. А ще янгол сповістив пастухів, які пасли поруч худобу, що народився Спаситель, і вони поспішили до печери, аби вклонитися. Як тільки народився Ісус, на небі яскраво засяяла зірка. За сяйвом зірки всі дізналися про народження Сина Божого. І мудрі царі-волхви кажуть, що їх звали Каспар, Мельхіор і Бальтазар, знайшли Христа, ідучи за Вифлеємською зіркою.
а знайшовши, принесли йому три символічні дари – золото, ладан та смирну – і вшанували його як царя. Біля новонародженого Ісуса зібралися всі і раділи разом. Відтоді на Різдво всі збираються разом і разом радіють. Всі тішилися народженню Ісуса – і звірі, і птахи в небі, і навіть риби у воді. Всім янгол приніс звістку про Різдво. Але за світлом зірки і злий цар Ірод дізнався, що десь народився цар царів. І від страху та ревнощів Ірод вдався до страшного злочину. Наказав убити всіх немовлят у Вифлеємі. Так він сподівався знищити суперника, що може відібрати в нього царський престол. Усі люди плакали і кляли Ірода. Та Йосип, Марія і маленький Ісус втекли до Єгипту. Повернулися на батьківщину вони вже після того, як цар Ірод помер. 33 роки прожив Ісус. Багато доброго і чудесного встиг зробити. І віддав своє життя за всіх людей. Його розп'яли, але він воскрес із мертвих і став спасителем. Але це вже історія іншого свята – Великодня. Про нього я розкажу тобі навесні, Миколко. «Яка цікава історія, тату!» – замислився я. «Навіть у Божого Сина життя он як непросто складалося, а я нещодавно через такі дрібниці в розпачі був. Добре, що мене янгол розрадив», – додав тихенько. «Який такий янгол?» – спитала мама. «Та звичайний!» – я позіхнув і тихенько прошепотів собі під ніс. «Різдвяний!» А я згадала колядку, яку співала, як була маленька. І мама заспівала. «Ой, в полі замітна стаєнка, там Ісусик народився, маленька дитинка. Пастушки у полі овечок стерегли, як учули про Ісуса, скорейко прибігли. Прибігли, стали звідувати, чи дозволиш, Божа мати, Ісуса видати. Видали і стали просити, чи дозволиш, Божа мати, Ісусові грати. І грали, а стали просити, чи дозволиш, Божа мати, Ісуса просити. Просимо тя дуже, маленький Ісусе, даруй літа щасливії семо господару, сеї господині, даруй літа щасливії всій його родині. Яка гарна колядка! Але ось ми вже і в місті, сказав тато. Автомобіль їхав вечірніми вулицями. Проїжджаючи повз церкву, мама побачила у дворі святково прикрашений вертеп із фігурками Марії, Ісуса в яслах, Йосипа, а ще трьох волхвів, пастухів, овець, корівки та коня. Усі вони були прикрашені вогниками, що чарівно мерехтіли. Мама хотіла гукнути Миколку, щоб він роздивився вертеп, але побачила, що хлопчик солодко спить. «Спи, сину, хай береже тебе твій янгол!» Кінець. Якщо вам сподобалась історія, ставте лайк, підписуйтесь на канал «Світ казок» і до зустрічі!